Депутати обласної ради звернулися до керівництва держави передати в державну власність споруди Почаївської лаври. За це рішення проголосували 49 депутатів із 50 присутніх. Ніхто не голосував проти, та жоден депутат не утримався, повідомив голова обласної ради Михайло Головко. Голова постійної комісії облради з питань духовності Любомир Білик звернення прокоментував так. Ця святиня має бути українська. Ця святиня має свої глибинні коріння. І там добре написано, хто її заснував, хто її починав. І так сталося, що вона сьогодні в Московському патріархаті. Це неправильно, це не добре, це не мудре, це не по-християнськи. І тому ми проти цього. Ми звертаємося до уряду, ми звертаємося до влади, ми звертаємося до всіх людей. Немає місця на Україні такій церкві. І наші депутати одностайно це підтримали. Також під час засідання сесії депутати вирішили присвоїти звання почесний громадянин Тернопільської області 10 воїнам з Тернопільщини, які загинули, захищаючи Україну. Загалом розглянули 90 питань. Одне з рішень – встановити в Тернополі пам'ятник Роману Шухевичу. В цьому році ми святкували 80-ту річницю заснування УПА в армії нескорених. Армія ця, яка надихнула і яка є таким, знаєте, фундаментом для сучасних Збройних сил України. І тому віримо. Ми все ж таки, що такі, як вояки Української повстанської армії і генералу Хорунжому має бути пам'ятник в Тернополі. Тому, на жаль, кажу, до сьогоднішнього часу цього не було. Сподіваюся, в наступному році нам вдасться його поставити. А також Рада підтримала про те, щоб Україна вступила в Союз Тримор'я. Це союз, який в той входять європейські країни Східної Європи, який дає комунікацію від, так би мовити, виходу всіх морів, так від Балтики до Чорного моря, до Адріатики. Тобто цей союз, який був створений в 16-му році, на жаль, Україна не увійшла. І тому віримо, що в майбутньому Україна теж буде учасником цього союзу Тримор'я. Бюджет у області на 2023 рік сесія не розглядала. Тому що, за словами Михайла Головка, бюджет наступного року затвердила обласна військова адміністрація. Згідно закону про воєнний стан, вони постанови мають право це зробити самі. Ми проговорювали питання бюджету, радилися з депутатськими групами і комісіями. Враховані були в бюджеті, в принципі, всі потреби комунальних закладів, як орієнтуючись на попередній рік. Скільки становитиме бюджет області 2023 року та на що спрямують ці гроші? Директор департаменту фінансів обласної військової адміністрації Степан Скибиляк обіцяв прокоментувати завтра. Соломія Строз, Василь Панчук. Суспільне новини, Тернопіль.